Вітаю, друзі! Хочемо вам показати стильні джинси для дівчинки від бренду H&M. Це у нас іде бавовна, приємний, якісний матеріал, такого трішечки розширеного крою. Дуже стильний та актуальний у цьому сезоні ефект потертості. Маємо з боку такі великі накладні кишеньки, кнопочка, а також іде гумочка на поясі. Це дуже зручно. Коли малюк росте, справді комфорт, нічого не перетискатиме, тому чудовий варіант для щоденних прогулянок. Джинси можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Перед покупками не забудьте заглянути в таблицю реальних замірів.